Я коли вперше побачив цю техніку, я б не сказав, що це жіноча техніка. І на черзі у нас ранверсе. Це назва обертально-стрибкової техніки, яка складається з оберту, обертасу та стрибка піджатого. And now we have Ранверсе, which is a jumping turning technique which combines a turn, обертас, and a jump. Зараз ви бачите на екрані комплекс вправ для розігріву та розтяжки для техніки ранверсе. Цей комплекс, як завжди, буде доступний по закінченню майстер-класу для всіх, хто придбав квиток. And now you're seeing on your screen the complex of exercises for warm-up process and for stretching process for the trick Ранверсе. This complex, as usually, will be available to everyone at the end of our workshop for those who bought the ticket. Комплекс складається з пліє-реліве, гранд-пліє, напівшпагат, гранд-батман. Також можна використовувати наскрізні батмани, тобто підряд без зупинки кидаємо ногу в сторону. The complex includes plié-relevé, grand plié, half splits, grand batman, and of course you can as well do continuous batmans without stopping to the side. Ну, а зараз перейдемо до підготовчих рухів до ранверсе. Тому Люба, Іринко і Наталка. Будь ласка. And now we are doing some preparatory exercises for Ранверсе. And Люба and Ira will help us with this process. Привіт, дівчата, знову. Hello. Всім доброго вечора. Зараз ми розпочнемо розбір Ранверсе. У нас буде два підготовчих рухи, які будуть виконуватися на середині зали, а також біля станка. And we are starting with the preparatory exercises, and we will have two of them that will be performed near the bar and in the center. Отже, перший виконавчий рух підготовчий – це у нас буде піджатий стрибок на одній нозі з просуванням вперед. Слід зазначити, що вихідне положення у нас шоста позиція ніг, руки тримаємо на талії. And the first exercise will be jumps on one leg with moving forward. Our starting position is our legs are in the sixth position and the arms are on the waist. Роблячи піджатий стрибок у просуванні, ми повинні максимально піджати ліву опорну ногу, а також права нога в нас повинна підніматися поволі. Якщо ви вперше виконуєте цей рух, ви можете допомагати собі руками, але краще їх тримати на талії. So while performing this exercise, our left leg, the one that jumps, it should go as high as possible, and our right one should be raised slowly. If you are doing this exercise for the first time, you can help yourself with your hands, with your arms. But we advise you to do it with your hands on the waist. А зараз ми розглянемо другий виконавчий рух підготовчий. Для цього нам знадобиться станок. Отже, вихідне положення. Ми стаємо по третій позиції ніг, руки кладемо на станок. And we will do the second exercise, and we will need a bar for it. Our starting position, hands on the bar, and third position in our legs. Потім ми робимо різкий викид правою ногою в аля-згон. Then we do a sharp swing with our leg into the position аля-згон. Одночасно з цим ми повинні піджати опорну ліву ногу максимально під себе. And at the same time, we should put our left
supporting leg as high as possible up to our buttocks. Якщо ви виконуєте цей рух вперше, ви можете кидати ногу на 90 градусів, щоб не пошкодити м'язи паху. If you're doing this exercise for the first time, you can throw your leg onto the 90-degree level, not higher, to make sure that you don't hurt your inguinal muscles. Також ми вам радимо уявити, ніби хтось стоїть біля вас, тримає руку, і ваша мета – попасти ногою у цю руку, тобто створити ефект удару правою ногою, адже це буде основна поза в ранверсе. Another thing that you can do is you can ask someone to stand next to you and you can hold your arm so that the person who is performing the exercise tries to actually hit, oh, that was painful, tries to hit your hand with their leg, because actually this is the purpose of ранверсе, trying to hit something, as if you were trying to hit something. Отже, а зараз ми розпочнемо розбір ранверсе саме на середині зали. And now we will be trying to do the exercises to learn ранверсе in the center. Please, Ірина. Вітаю вас! Отже, наше вихідне положення, третя позиція ніг, руки вздовж себе. Робимо препарасьйон. So, our starting position, the legs in the third position, arms are along our body. We're doing preparation. Відкриваємо праву ногу батман-тендю в сторону. Одночасно з ногою руки через першу позицію відкриваються у другу. We're doing батман-тендю to the side, and at the same time, our arms go through the first position into the second position. Далі переводимо праву ногу демірондом вперед, корпус залишається анфас. Права рука закривається у першу позицію, ліва залишається у другій. Then we're moving our leg through demirond to the front, and our right arm goes into the first position, and the left arm stays in the second position. Після препарасьйону ми робимо обертас на демі-пліє. Саме такий обертас нам дає гарний форс перед ранверсе. Then we do обертас on demi-plié. It's really important to note that this is the special kind of обертас that should be done before ранверсе because it gives us force. Під час того, коли ми вже завершимо обертас, ми робимо стрибок з різким викидом правої ноги в алясгон на 90 або вище градусів. When we are already finishing the turn, we do a sharp throw with our leg to the side, to the 90-degree level or higher. Робочу ногу завжди виводимо виворітною та дотягнутою. Опорна нога максимально піджимається під себе. Your working leg should be fully extended, turned out, and of course you should point. And your supporting leg should go as high as possible. Хочу зауважити, що є декілька варіантів викиду ранверсе в алясгон. Перший варіант – це через демірон, тобто через другу точку залу. So, there are several ways to throw your leg to alasgon. The first one is through the second position of your hole of the room to the third one, through the mirond. Другий варіант – це просто прямий викид ноги в алясгон. And the second way is a direct leg throw to the side to alasgon. Після того, коли ми вже викинули нашу ногу, закриваємо її і ведемо рівною назад до четвертої позиції в демі-пліє. After that, we close our leg, we put it on the floor straight into the fourth position, demi-plié. Завершаючи наш обертас на лівій нозі, ми робимо томбе на праву, при цьому звільняючи ліву, щоб потім на неї зробити переступ і знову вистрибнути з викидом правої ноги в алясгон. So, when we finish our turn on our left foot, we do tombe onto our right foot to free the left foot to do the interstepping and do the jump again. І вже далі робимо підряд потрібну нам кількість ранверсе. And then we do the required number of ранверсе after that. Так, пам'ятаємо, що наше основне положення завжди анфас. Корпус підтягнутий, ми його нікуди не відхиляємо, бо вас просто може понести вслід за корпусом. We should remember that our position should always be unfast and our 4 points, and don't bend your body to no side because you just can start moving from side to side and you don't need it. Руки під час ранверсе не піднімаємо вище голови. Тримаємо їх напруженими у другій позиції. Don't raise your arms higher than your head. We're holding them in our second position, tense and strong.
Ще раз нагадую, що опорна нога максимально піджимається під себе, робоча, дотягнута, викидується в валязгон. Another reminder, the left supporting leg goes as high as possible and the right working leg goes to the position алязгон. Музичний рахунок на ранверсе такий самий, як і на звичайному обертасі. Тобто раз, два, три. На раз ми викидуємо ногу в валязгон, на два, три робимо переступи. The musical pattern of Ранверсе is similar to the one with обертас. It's 1, 2, 3. On 1 you do the leg throw, on 2, 3 you do the interstepping. Супер, дякую, дівчата. Thank you, girls. А зараз дівчата продемонструють нам ранверсе так, як воно виконується в нашій програмі. And now we will see ранверсе as it is usually performed in our program. Прошу, музика. Турпікет. Тобто ми ще запрошуємо до нашої дружньої компанії Вікторію і переходимо. Тож, let's go! So, we also invite Victoria because we have турпіке now. Finally! Вікторія вже там засумувала. Добре. Починаємо, як завжди, з підготовчого руху. So, we are starting as usual with the preparatory exercise. Стаємо в вихідне положення. Епальман круазе, п'ята позиція ніг, права нога, батман тендю виводиться вперед, права рука в першій позиції, ліва рука в другій позиції. So, the starting position, épaulement croisé, the fifth position in our legs, our right leg goes with battement tendu to the front, our right arm is in the first position and our left arm is in the second position. Добре, на затакт ми розвертаємося на ефасе, на лівій нозі робимо демі-пліє, праву ногу ніби подовжуємо, руки, кисті рук переводимо в положення алянже. Before the tact, we turn into the position effacé on our left leg. Our right leg somewhat extends, elongates, and our arms, the position of our hands, go allongé. Права нога, подовжуючи крок, ніби зверху активно на піке, стає на півпалець. В той же час вага корпусу переноситься на праву ногу. Ліва нога, трохи відштовхуючись від підлоги, приймає положення пасе позаду. Одночасно руки з'єднуються в першій позиції. So, our right leg extending does very actively, goes onto the piqué position. At the same time, our left leg goes onto the passé position behind, and the weight of our body should be transferred onto our right leg. At the same time, our arms should close into the first position. На момент ми намагаємося затриматися в цьому положенні, перевірити себе. Далі, ліва нога, ніби підміняючи праву, приймає деміпліє. Права нога виводиться на повітря в другу точку плану класу. Руки повертаються в попереднє положення. Then, as if checking ourselves, we should try to keep this position for a moment. And after that, our left leg goes into the demi-plié position, and our right leg goes into the air, and our arms and hands should be placed into allongé position. Цей підхід ми виконуємо до повного засвоєння координації всіх частин тіла, і після цього можемо перейти до оберту. And this exercise we should do as long as we can to actually remember all the positions of our body. And only when we have mastered that exercise, we can add a turn. Добре, робимо з обертом. Підхід виконуємо той самий, але коли права нога торкається, як тільки права нога торкається підлоги, робимо оберт. Руки активно забираються в першу позицію. So now we're adding the turn. As soon as the right foot touches the floor, we do the turn. And our arms actively go into the first position. Хочу зауважити, на що треба звернути увагу. Another thing that we want you to pay attention to. По-перше, прийняти та зафіксувати необхідне для туру положення. Тобто ми переносимо вагу тіла саме на праву ногу. The weight of your body should be transferred directly onto your right leg.
Ліва нога має тенденцію запізнюватися, коли вона приймає. Пасе позаду, тобто слідкуємо із за цим. Your left leg usually has a tendency to fall behind, so please pay attention that it goes onto the passe position right away. По-друге, слідкуємо за тим, щоб руки одночасно з обертом закривалися. Вони теж не мають запізнюватися. And your arms should close into the first position together with the turn. They also shouldn't fall behind. По-третє, виворотність ніг в кожній позиції є обов'язковою. Your legs should be turned out at all positions. Та права нога не згинається в коліні взагалі. Тобто ми переходимо на витягнуту ногу. Слідкуйте. And the knee of your right leg should always be extended, so you always come onto the straight right leg. Активна координація обертів голови, рук, ніг визначає швидкість та якість виконання цього обертання. The active coordination of your legs, your arms and your head actually defines the speed of your turns. Звичайно, тур-піке виконуються в різних комбінаціях. Сьогодні ми продемонструємо вам комбінацію з ранверсе. Of course, tour-piqué can be performed in different combinations, and today girls will demonstrate you tour-piqué with ранверсе. Комбінація складається з 2 тур-піке та 2 ранверсе. Хочу зауважити, що можна при виконанні другого тур-піке, при завершенні його форсувати, для того, щоб вистрибнути в кінцеве положення краще. So the combination includes 2 tour-piqué and 2 ранверсе. And another thing that should be noted that for better speed and for better force, you can actually force the second ранверсе, second tour-piqué, making it a little bit faster than the first one. Тож, дівчата, прошу. Як же можна комбінувати ранверсе? Прошу, комбінація закарпатського жіночого номеру. Переходимо до піруетів і допоможуть нам в цьому В'ячеслав та Олег. And now we're moving forward to our next trick, which is pirouettes. And Vyacheslav and Oleg will help us learn something new about this trick. Так, перш за все, для вивчення піруетів андедан у народно-сценічному танці давайте ознайомимось з основою їх виконання. First of all, to learn pirouettes undone in any folk choreography, let's learn the basics. Вказуємо хлопців і починаємо. Виконавець опорну ногу ставить на невисокий півпалець, коліно призігнуте. При виконанні піруетів пліє підлаштовуємо під себе для зручності. So, the performer, the dancer, should put his supporting leg onto not high tiptoe. His knee should be bent a little bit, and while doing pirouette, we actually adjust the deepness of plié for us, as is comfortable for us. Бедра та плечі завжди в одній проекції. Пам'ятаємо про 4 точки, руки відкриті в другу позицію, а робоча нога, і це дуже важливо, виконує поштовх, тобто форс, завжди має приходити в початкову точку. Again, our favorite 4 points rule. So our hips and our shoulders should always be in the same plane. And our arms are open in the second position, which is really important. Our working leg should do the push or force, and it should always come back to the starting point. Нога піднімається до середини ікри або на рівень кудеп'є. The leg goes to the middle of our calf or to the position of coup de pied. Так, будь ласка, вказуйте оператори наших хлопців, які демонструють зараз ці вправи. Так, і ще раз повторю, що
нога піднімається до середини ікри або на рівень куди-п'є. Again, the position of the leg coup-de-pied or the middle of the calf. Для більшої ефектності кожна комбінація завершується так званою катушкою. Кількість піруетів, що виконується з одного форсу. To make the finishing of our trick more spectacular, each trick should be finished with a so-called roll or katushka. This means the number of pirouettes which can be made from one force, from one push. Знову-таки нагадаємо, це обов'язкова умова. 4 точки, як у всій обертальній техніці. Будь ласка, музику, і ми одинарні напрацьовуємо у повільному темпі, збільшуючи кількість повторів. And we are working on singular pirouettes. We are working them not in a very fast pace, slowly increasing the number of turns. При стабільному виконанні додаємо темп. When you're already sure, you can increase your speed. Wow. Так, а вже потім починаємо вдосконалювати подвійні піруети. And only then we should start working on our double pirouettes. Так, ну і вже аж потім починаємо виконувати їх у різних комбінаціях. And only then we can start doing them in different combinations.